комфортним рахунком з перевагою в декілька шайб, але ми бачимо, що поки що є проблеми. І у другому періоді нібито Динамо повернула інтригу, але зараз просто неймовірний за своєю красотою гол трапляється у нашому матчі. У самісіньку дев'ятку влучає Віталій Лялька. Рахунок у нас стає 3-1. На повторі зараз обов'язково передивимося ми, як це в нас трапилося, але швидка, класна атака. І все ж таки, вибачаюся я, автором результативної передачі тут став Віталій Лялька, ну а неймовірний за влучністю